Тихо та не так урочисто, як зазвичай. «Укрпошта» випустила чергову пам'ятну марку. Цього разу її присвятили загиблим героям України. За всіх, хто не повернувся. В «Укрпошті» пояснили, зображення називається «Журба». Тут українець, схилений над могилами всіх полеглих. Художник Олег Шупляк хотів символічно передати події, які відбуваються в нашій країні, починаючи з 2014 року, а особливо після повномасштабного вторгнення. Ми народ, який постійно воюємо за свою незалежність. Така наша доля. Доля крайнього між цивілізованим світом і варварами. Так воно прийшло на нашу державу, але ми це витримаємо. Разом з тим, як витримає цей штемпель, коли ми будемо погашати. На погашення марки «Вічна пам'ять» у Чернівцях запросили родини загиблих героїв і разом з ними провели символічну церемонію. Це за Олексія. Тримайте. Батьки загиблих братів-військовослужбовців Олексія та Станіслава Мамчиїв зізнаються. Такі заходи особисто для них мають важливе значення. Адже це говорить про те, що подвиг їхніх дітей не забутий. Це трошки тяжкувато, тому що такі моменти, починаєш їх згадувати з дитинства і до моменту загибелі. Ну, якось на душі це, але потім розумію, що люди бачать, пам'ятають їх. Ну, хто пам'ятає, хто хоч цей дану секунду згадає їх, то для них це і для нас теж це велика підтримка. На одязі Юрія та Тетяни Мамчій – соняхи пам'яті. Кажуть, носять ці символічні брошки ще з 2018 року. Адже як ніхто знають про важливість Дня пам'яті за загиблими. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.